вирішені умови, які приймав Кабмін, в тому числі в 17-му році, в 19-му році. Сергій, батьки, я перепрошую, що перебиваю, але я вас не просто так поставив запитання про впевненість батьків у завтрашньому дні. І ви, як міністр, вони не розбираються, хто там за що відповідає. Вони хочуть вас почути, якісь чіткі гарантії, повертатися чи не повертатися. І от зараз, замість того, щоб казати про маніпуляції, краще б ви сказали би, що реально може бути. Байдуже, хто за це буде відповідати. Що буде 1 вересня? Повертатися людям чи не повертатися? От ті інформації чекають від міністра дуже. Реальної інформації, без маніпуляцій. Ми всі боремось за те, щоб люди поверталися, адже це наш генофонд. Правильно. І тому хочу отримати якусь інформацію. Буде бомбосховище чи не буде 1 вересня? Я дуже чекаю від вас цієї інформації. Порадьте з ким-то, хто за це відповідає. І да, ми працюємо над цим разом з Державною службою надзвичайних ситуацій, разом з засновниками, з місцевим органом, керівниками громади. І чекаємо тоді конкретних цифр ближче до вересня. Добре?